Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Бея». На оригінальній упаковці від компанії «Бея» має бути зазначений логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці, маса тисячі насіння. Також назва культури, в нашому випадку це коріандр «Карібе». Також нижче має бути зазначено, чим оброблене дане насіння. В нашому випадку насіння не оброблено хімікатом. З іншої сторони упаковки має бути зазначений кінцевий термін використання даного насіння, фотозображення застереження щодо його використання та інформація від постачальника на декількох мовах. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.